Про модернізацію української ППО, протидію іранським шахедам та ракетний арсенал РФ. Про все це поговоримо з Олександром Кочетковим, політичним аналітиком, експертом з ракетного озброєння. Рада вас бачити і чути, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава! Отже, підсумовуючи цей рік, при яких задачах бойових найчастіше використовували росіяни шахеди? І от за вашою оцінкою, наскільки ефективним виявилося озброєння, яке саме найбільш ефективне у протидії саме шахедам? Ну, шахеди в нас в першу чергу використовувалися проти нашої інфраструктури, цивільної інфраструктури. Це фактично порушення всіх військових, всіх воєнних законів. Це фактично тероризм, тобто напади на цивільну інфраструктуру. І от шахеди, вони використовуються завдяки їх невеличкій вартості, тому що вони значно дешевші, ніж будь-які ракети, які ми використовуємо. Їх використовуємо проти наших теплоелектростанцій, проти наших трансформаторних станцій, проти систем передачі електроенергії і систем опалення, от всього того, що дозволяє жити в цивілізованих умовах. Їх надія була минулого року повернути нас от в цей кам'яний вік, як вони казали, щоб українці змушені були там тиснути на українську владу, щоб вона пішла на перемовини з Росією на умовах агресора. Цього не відбулося, і ми бачимо, що щось приблизно таке буде відбуватися цього року, цієї зими. Пропоную перейти до прогнозів, але перед тим скласти докупи такі складові, як поставки з Ірану дронів, налагодження власного виробництва ударних шахедів в РФ і в підсумку, на яку інтенсивність ми виходимо цієї зими? Ну, з Ірану зараз постачається дещо менше, але вони розгорнули виробництво в себе. Вони розгорнули в себе виробництво. Є принаймні два заводи, які складають докупи ці шахеди. У них є там транзитні маршрути, багато інформації про те, що Вірменія, на жаль, появилася таким транзитним маршрутом для складових цих шахедів. Вони їх доопрацьовують там. Шахед – це не дуже складно, ці дрони не дуже складно з інженерної точки зору система, тому вони їх доопрацьовують. Є інформація, що вони змінюють двигун, там такий двигун звичайного внутрішнього згорання, вони там турбореактивний двигун збираються на нього прилаштувати. І вони зараз вийшли приблизно на цифру 500 безпілотників, 500 шахедів на місяць. Це цифра вдвічі, принаймні, більша, ніж було б минулої зими. І от ви нещодавно говорили про те, що росіяни почали діяти за системою, почали прораховувати, коли, з якою динамікою наносити удари саме дронами, ракетами. А що в їхніх розрахунках ключове? Що вони врахували з досвіду минулої зими? Ну, в першу чергу, це маршрут їх запуску. З різних напрямків, з різних місць спускає, з різних напрямків. І якщо подивитися на маршрути польоту над Україною цих дронів, то це достатньо складні траєкторії. Вони міняють траєкторію, міняють напрямок, міняють, так би мовити, ціль, яка видається в першу чергу. Вони міняють його кардинально, принципово. Тобто там є повертання цих шахедів на 180 градусів. Летять в одному напрямку, повертають, летять зворотним. Все це скорочує время реагування нашої протиповітряної, протиракетної, протидронової системи. А час на реагування, оце і є головна характеристика, щоб підготуватися, вийти в певну точку, де їх можна зустрічати, бо в першу точку найбільш ефективно проти дронів, проти шахедів цих працюють так звані мобільні групи, які висуваються по напрямку. Так вони скорочують, намагаються скоротити цей час реагування. Це по-перше. По-друге, різноманітні комбінації. Вони їх запускають хвилями, спочатку одні, з одного боку, потім з іншого, так, щоб вони сходилися до майбутньої цілі з різних напрямків, щоб певним чином зменшити можливості нашої протидронової, протиповітряної оборони. І ще додають, коли вже перевантажена певним чином наша система боротьбою з шахедами, вони додають балістичних або крилатих ракет, щоб досягти певного ефекту. Минулого. Давайте порахуємо. Це не спрацювало.
Давайте тепер порахуємо, скільки в них може бути ракет. Напередодні розслідувачі центру досьє оприлюднили таку інформацію, що серед переданих Північною Кореєю боєприпасів і озброєнь для Росії могли бути і ракети. Вони посилаються на корабельні документи російського судна «Ангара», що бере участь у перевезеннях із КНДР. А про це писали і «Вашингтон-Пост». Вони посилалися на супутникові фотографії. Там йдеться про 50 тонн ракет з розривним зарядом. Хочу уточнити, йдеться про які ракети? Про крилаті чи для РСЗО, для наземної артилерії? В першу чергу це мова, ну, оскільки ми не маємо супутникових знімків, сподіваюся, у нас Генеральний штаб має, він має відповідну більш точну інформацію, ми можемо по цьому приказу зробити такі попередні висновки, що мова йде про системи залпового вогню РСЗО. В першу чергу мова йде про калібр 122 мм, тобто це система ГРАД. Більш потужних систем там вони дійсно в Північній Кореї є, але їх не вистачає їм самим. І вони навряд чи будуть ділитися з Росією оцими достатньо дефіцитними системами більшого калібру. Тобто системи для систем ракети, для систем ГРАД, ну вони там з упаковкою близько 100 кілограмів, і там два судна, які курсують між Північною Кореєю і Росією. І так, за той період, про який там слідкують, вони зробили приблизно 10 ходок туди-сюди. Тому мова може йти з урахуванням ваги цих боєприпасів десь приблизно 50 тисяч таких ракет чи систем залпового вогню. Це на пару місяців за сьогоднішньої інтенсивності, яка є на фронті. Тоді перейдемо до крилатих ракет, до кінжалів. От останні дані ГУР, щомісяця росіяни виробляють більше 100 ракет. Військові експерти називають навіть удвічі більшу цифру. Тож, про яку кількість може йтися ракетоносіїв? І враховуючи це, наскільки масштабними можуть бути атаки, зважаючи на пускові комплекси, на ракетоносії, на ці платформи, звідки вони пускають ракети? Ну, я зараз орієнтуюсь на цифру приблизно 150 ракет на місяць. Вони виробляють як нових, так і модернізують тих ракет, які залишилися після Радянського Союзу. Це достатньо велика, велика кількість. Вони починали після введення санкцій, у них ця цифра падала десь до 50 ракет на місяць. За мирний час вони виробляли значно більше. Зараз 150, тобто втричі більше, і відповідно втричі більше ракет принципово вони можуть застосувати цієї зими. Мова може йти, якщо не минулої зими в них було десь 50-80 по максимуму ракет і пауза на 2 тижні, то зараз може йти інша система, тобто вони можуть випускати десь 50 ракет, але 2-3 дні і 3 доби підряд з намаганням зруйнувати наші інфраструктурні об'єкти, щоб ми не встигли їх відбудувати. Минулої зими за 2 тижні наші ремонтники встигали відремонтувати те, що було зруйновано, і системи з перенавантаженням, але працювала наша енергетична система. Зараз на них, мабуть, такі будуть спроби зробити там декілька хвиль кожної доби, трохи менше, але щоб ми не встигали ремонтувати. Подивимось, наші ремонтники, наші фахівці про це, звісно, знають і готуються. Пане Олександре, як завжди, дякую вам за фахову і цікаву розмову. Ще лишилися в мене питання. Буду сподіватися, що скоро побачимося з вами в ефірі. Це був Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з ракетного озброєння.